Бережіть ліс, наше багатство. Ліс – легені планети. Зважаючи на те, що коїться сьогодні з лісовими насадженнями в Україні та й на Тернопіллі, зокрема, напрошується висновок, що ці гасла давно втратили для багатьох свою актуальність. Утім, проблема бере початок на державному рівні. Скасування Україною мораторію на вивезення так званого лісу-кругляка призвела до масового винищення деревини. Наші дорогі сусіди, європейці, оберігаючи свої ліси, хочуть все-таки мати вдосталь деревини. І за рахунок кого? За рахунок України. Хоча Україна відноситься до малолісних держав. І 10-12, ну, 13% лісистості. В той час, як наші європейські сусіди мають і по 40% від території лісів. Але вони їх оберігають, виходячи з екологічної доцільності, бо ліс – це основний екологічний чинник. Розбазарювання лісового фонду розпочалося ще на початках 90-х. Тоді наша держава увійшла до п'ятірки найбільших експортерів деревини цінних порід, незважаючи на те, що лісів у нас не так вже й багато. Причому 90% з них насамперед виконують природоохоронну, а не експлуатаційну функцію. До недавнього часу, що в нас в лісах рубалося. Дуже багато деревини, знижувалося штучно вік рубки головного користування. І фактично ми відхиляємося вже від принципу безперервного лісокористування. Може наступити момент, коли в нас не стане придатних для використання, мається на увазі в лісоексплуатаційному відношенні лісів. У нас на місці також є свої проблеми. Найбільше потерпають від несанкціонованих вирубувань так звані безхазяйні ліси, які перебувають у землях запасу сільських рад і не ввійшли до складу ні державних, ні комунальних лісогосподарських підприємств. Таких на території області майже 10 тисяч гектарів. Ні одні, ні другі не хочуть їх брати до себе, бо то вже не ліси, а, даруйте, в багатьох випадках чагарники лишилися. То понад 12 тисяч гектарів. І тут треба силою волі приймати державницьке рішення, комусь їх передавати в господарку. Їх реконструйовувати, частину вирубувати низькопродуктивних лісів, створювати на тому місці насадження високопродуктивні і так далі. Державна екологічна інспекція у Тернопільській області впродовж декількох останніх років порушувала питання щодо їх передачі державним лісогосподарським підприємствам. Однак донині воно залишається відкритим. А тим часом неврегульована на законодавчому рівні проблема дає можливість різного роду ділкам збагачуватися за рахунок незаконних вирубок деревини. Незаконні рубки мали місце колись, і вони зараз мають місце. Де, якщо ми беремо по результатах роботи за минулий рік, нам було виявлено таких випадків, які було завдано шкоду лісу десь на 9 мільйонів гривень. У нас є так звані колишні колгоспні ліси. Їх в області наопубліковано 36 тисяч. В 6 районах утворені міжгосподарські підприємства, які здійснюють господарську діяльність в цих лісах, а в 11 районах, в нас, як правило, їх немає. І от в зв'язку з настанням зимових періодів, як правило, в цих лісах відбуваються масові незаконні рубки. В минулому році нам десь виявлено таких випадків в колгоспних лісах 2,5 мільйони гривень збитків. В основному це в нас є по Борщівському району, по Чортківському району. Такі є випадки Ленівецький район, хоча там це малолісистий у нас район, але є колишні колгоспні ліси, які їх вирубують люди. Є в нас випадки такі і в Усятинському районі. В тих районах, як я вже говорив, де немає створено підприємства, де немає людей, які відповідають за охорону і захист цих лісів. Факти незаконного вирубування лісових насаджень зафіксували і в міжколгоспних підприємствах.
зокрема у Бережанському районі, де сума завданих збитків склала 2 мільйони гривень. Не менш проблемною є ситуація із придорожними смугами. За словами фахівців, вони конче потребують впорядкування та реконструкції. Багато проблем з шляховими смугами. Вони потребують реконструкції. Товарна деревина забирається, а дуже багато деревини, яка би могла бути використана як не сировина, власне, для теплоенергетики, просто-напросто гниє, чи в тих пришляхових смугах, чи в лісах. В минулому році по цих показниках, по службі автомобільних доріг, ми виявили випадків на теж на 2 мільйони збитків. Я можу навести такий випадок. Це була дорога Рималь-Хоростків. Свій час там фірма київська проводила викупку каблю електричного зв'язку. І от в процесі цієї роботи вони знесли захисну смугу. Ми матеріали передали в Гусятинський відділ поліції з відповідними документами, відкрите кримінальне провадження і зараз проводиться слідство по цьому випадку. Почастішали випадки стихійних вирубувань зелених насаджень і на територіях, що належать залізниці. У нас цих лісів обліковується порядка 2000 гектарів. І от в минулому році нам теж було виявлено на велику суму цих збитків. Це, як правило, залізна дорога дуже має малу кількість людей, які здійснюють охорони, а вони протяжність велику мають. І люди самовільно, незаконно вирубують ці ліси. Є інші користувачі, в даному випадку виправна колонія Копичанецька у нас теж має ліси. Минулому році ми виявили там незаконних рубок на суму 29 тисяч. Ця справа була передана їм на добровільну сплату, але після того вони подали в суд. Суд ми виграли, і на сьогоднішній момент є рішення судове, щоб стягнути з них ці збитки. За минулий рік всі ці справи, десь порядка є їх 34 справи, вони знаходяться на розглядах і досудових розслідуваннях. За порушення вимог лісового законодавства 135 чоловік притягнули до адмінвідповідальності. Незаконно вирубували дерева і під виглядом санітарних заходів. У Бучацькому районі, от, власне, де під виглядом санітарної рубки було масово вирубані здорові дерева, виключно з комерційною ціллю, аби продати. Були інші випадки такі. Як стверджують фахівці, першочергово потрібно наводити лад у лісах, користувачами яких є державні підприємства. Відтак, аби запобігти розкраданню лісових ресурсів, керівництво області планує запровадити чітку та прозору систему реалізації сировини та залучати до справи правоохоронні органи. Аби вберегти ліси від вирубувань, екологи пропонують розширювати територію природно-заповідних зон. Щоправда, і тут не без проблем. На сьогодні є значні проблеми у заповіданні лісів у зв'язку з тим, що чинним законодавством, зокрема законом про природно-заповідний фонд України, передбачено погодження віднесення територій та об'єктів до заповідного фонду з підприємствами, установами, організаціями, громадянами. Таким чином Державне управління екології та природних постійно звертається до лісогосподарських підприємств області, до обласного управління лісового господарства з приводу заповідання нових лісів. Проте органи лісового господарства не погоджуються на таку процедуру віднесення лісів до заповідного фонду, оскільки це тягне їм суттєві обмеження у використанні лісових масивів і значно обмежує традиційну лісогосподарську діяльність, спрямовану на вирощування деревини і її подальшу реалізацію. В управлінні лісового господарства кажуть, що проблема масового вирубування лісів є дещо перебільшеною. Особливо, коли йдеться про ті, що перебувають у відданні державних лісогосподарських підприємств. На території області є декілька користувачів. Це не тільки підприємство державного лісогосподарського призначення. Є підприємство державного лісогосподарського призначення, є 5, і природний заповідник Медобори. Крім, є ще інші лісокористувачі, це є підприємство Агролісу, це є комунальне підприємство, і це є підприємство облавтодору, ліс облавтодору, і
фактично ще на території області знаходяться воєнні частини, які також є користувачами лісових угідь. Боротьба з незаконними рубками державними лісогосподарськими підприємствами ведеться на протязі всього часу, буду казати, за 16 рік і, звичайно, за тих пару місяців 17-го року. В 16-му році, звичайно, були незаконні рубки, такого, то кажуть, на сьогоднішній день немає, щоб їх не було. Але, щоб сказати, що вони є там масові виробки, ну, я б цього не сказав. На початку року 16-го в декількох підприємствах були такі рубки, як незаконні рубки, як в Кременецькому лісгоспі, в Тернопільському лісгоспі і Чортківському лісгоспі. Звичайно, управлінням і керівництвом Держлісгоспу були тут же прийняті міри. Було 156 випадків незаконних рубок. Затрати понесені, звичайно, є немалі. 1 480 000 є нанесено збитків. На сьогоднішній день, це я сказав за 2016 рік. Аби попередити несанкціоноване вирубування лісів, в обласному управлінні Держлісгоспу створили спеціальні рейдові бригади, які займаються їх охороною та захистом. Рейдові бригади є створені як в обласному управлінні, так по декілька рейдових бригад в кожному з підприємств, які виїжджають і вдень виїжджають, і вночі виїжджають, і стежать за самовільною вирубкою лісу. Є розпорядження голови обласної адміністрації ще в червні місяці 15-го року про охорону і захист лісу по незаконних самовільних рубках. І на основі того державним підприємством і обласним управлінням свого господарства були створені такі рейдові бригади. Крім того, рейдові бригади обласного управління, які їздять по території області і не тільки лісових насадженнях державних підприємств, а й по інших, залучаються працівники Національної поліції. Востаннє факт незаконного вирубування деревини зафіксували у природному заповіднику Медобори. Було зупинений транспорт. Зараз матеріали знаходяться в Гусятинському районі Національної поліції і Національної поліції обласної надані матеріали обласним управлінням свого господарства. Проходять експертизу ті матеріали, які були знайдені на місці самовільної рубки. І, ну, власне, було сліди, ну, машина була зупинена, значить, досліджується, чия машина, чи вона причетна до того. Були, значить, сліди масла, кура, дуба. Того дуба, якого зрізали, лісові охороні вдалося зупинити і не дати вивезти його. Цей дуб, що був зрізаний, він на сьогоднішній день знаходиться на штрафплощадці природного заповідника Медобори. Керівник лісового господарства області визнає, що інколи самовільні вирубування лісів відбуваються за відома адміністрації місцевих лісгоспів. Такі випадки зафіксували минулоріч і на території Тернопільського лісгоспу, зокрема у Кременецькому, Чортківському та Тернопільському районах. Були притягнуті до відповідальності не тільки, як на сьогоднішній день, дехто хоче, щоб це були майстри лісу чи з лісової охорони чи працівники, щоб шукати стрілочників. Питання стояло жорстко і до відповідальності були притягнуті три керівники підприємств. Директор Кременецького лісгоспу був звільнений, практично до більше 40 метрів кубічних ділової деревини високоякісної було зрубано і було вивезено. Решти працівники лісової охорони по Кременецькому лісгоспу отримали догани і були попереджені, що при повторному також будуть звільнені. По Чортківському лісгоспу і Тернопільському лісгоспу керівники підприємств були притягнуті до відповідальності у вигляді догани. Хотів би зазначити, що були попереджені, що при повторному вирубуванні самовільному ділової деревини в лісі, що будуть також звільнені з роботи. Тому вся лісова охорона практично області знає і розуміє, що що боротьба з самовільною рубкою буде вестися досить так жорстко. Підозрюваним у вирубці лісу інкримінують статтю 246 Кримінального кодексу України «Незаконне вирубування лісу». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або арешту на строк до 6 місяців,
або обмеження волі терміном до 3 років з конфіскацією незаконно добутого, залежно від розміру завданих збитків. На території однієї з дільниць Збаразького лісництва, де саме побувала наша знімальна група, також мали місце браконьєрські вирубки. Незаконні прорубки були, є і будуть. Вони стоять комора без замка. На даний момент ми вже маємо 3 протоколи людей, які ми вже з цього року вже трьох людей злапали і оштрафували. Був один протокол на 57 сотих, він вкрав, там заплатив 1200 гривень, і другий протокол був. Один був великий, був один протокол 2 чимось кубану, то заказнику, то він 10 тисяч заплатив. А решта все робиться згідно таксаційних матеріалів і згідно лісорубочних квитків таких, щоб вирубок нема. Лісничий запевнив, що на ввіреній йому території масове вирубування деревини, а це переважно цінні породи дуба, немає і бути не може. Заперечив також зумисне завищення віку дерев з метою дочасної їх вирубки. Для дуба він становить 100-110 років. Заміжнього віку дерев немає, тому що це все робиться Львів лісоекспедиція, всі матеріали йдуть, і тут такого немає. Я вам до своєї лісництва можу відповісти, що це заміж немає. Це 100% гарантія. Якщо вік дуб має 100 років, значить має 100 років. Якщо він йде в головне користування, значить не головне користування. Що стосується планових вирубок, то, за словами лісівників, забирають лише ті дерева, які сягнули встановленого віку або ж пошкоджені чи уражені хворобами. Натомість висаджують молодняк. Лісництво займає територію 3578 гектарів. В рік у нас розрахункова лісосіка по головному користуванню. Ми маємо 13,8, це 3500 кубів лісу ми вирубуємо в рік головним користуванням. Рубками догляду ми вирубуємо 3400 кубів в рік на площаді від 110 до 150 гектарів, то залежно від виборки маси з гектарів. На всіх рубках, де проводилося головне користування, де проводилися суцільно-санітарні рубки, проводиться посадка лісу. Немає ні одної площаді, де б не було не посаджено культури. Дуба ми висаджуємо десь порядка процентів 85-90. Ще як створюємо культури мудрини і ялинки. Зачищаємо ділянку, робимо підготовку фрезою. Посівом, напевно, що того року буде, посівом дуба. Ну так. Потім робимо догляди. І росе молодий ліс. Вон такий, вон теж було виразено. Бачите, вон вже які, з тої сторони. Вон там рядки дуба вже є, теж молодого. Добре. З тої сторони, тільки вже під снігом минулорічна рубка. Воно вирізане, там все посаджено. Науковці зауважують, що збереження і відтворення лісових масивів та й зелених насаджень загалом має стати пріоритетним у діяльності органів влади усіх рівнів – лісогосподарських підприємств, екологів. На превеликий жаль, у нас відтворюються тільки ті ліси, які вирубуються. Вирубали, відновили, вирубали, відновили. А ось, скажімо, посадка нових лісів, лісорозведення в нас фактично мало ведеться. Мало ведеться, тому що вже традиційно десь коло 10, 12 чи 15 років лісистість залишається такою, якою вона була. Значить, якогось приросту особливого ми не маємо. Самосівні ліси, вони десь складають площу близько 3 чи 4 тисяч гектарів. Але, на превеликий жаль, ці ліси зростають на сільськогосподарських землях. На сільськогосподарських землях, які, звичайно, не обробляються, але це могли бути пасовища, це могли бути якісь землі запасу і таке інше. І лісівники не мають можливості ці ліси брати під свою опіку. Тому статус цих лісів такий завислий, і, на превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день така нормативно-правова база, що не так просто ці ліси взяти і передати сільськогосподарського використання у лісове господарство. Не треба бути великим фахівцем в галузі екології, аби зрозуміти, якщо не займатимемося відтворенням зелених насаджень, матимемо серйозні проблеми, наслідки яких відчуваємо вже сьогодні. Значна частина лісів мала би бути на вододілах, тому що на вододілах, на рівних таких міжрічних ділянках території мала би збиратися вода, це водоакумулюючі території.
На превеликий жаль, ті ліси, які були на вододілах, вони переважно вирубані. І на вододілах у нас ще були водоболотні масиви, вони переважно осушені. І чому ми маємо на сьогоднішній день такі проблеми з річками? Тому що ті території, де мав формуватися ось цей річковий стік, вони на сьогоднішній день не захищені від ось цих аномальних кліматичних явищ. Щоб зберегти і примножити одне з природних багатств краю, в області затвердили програму «Ліси Тернопільщини» на 2016-2020 роки, яка передбачає відтворення 500 гектарів лісів. Однак, за словами науковців, цього недостатньо. Це 100 гектарів кожного року. Це зовсім невелика цифра. 100 гектарів, ну, якщо б це було 300, 400, 500 гектарів, куди не йшло. А при 100 гектарах ми за 5 років будемо мати 500 гектарів, за 10 років будемо мати 5 тисяч гектарів, а за 100 років будемо мати 50 тисяч гектарів. А нам бракує десь приблизно 80 тисяч гектарів. От нам треба коло 80 років такими темпами відновлювати лісове господарство. Звичайно, це буде вже, я не знаю, для яких поколінь зроблено. Свого часу при облдержадміністрації створили спеціальну комісію за участю лісівників, екологів, земельників та фахівців інших відомств, яка повинна була займатися пошуком шляхів лісовідтворення. На перших порах якісь зрушення були. Тобто ми почали з приміської зони міста Тернополя, з Тернопільського району, отримали від сільських рад пропозиції, де вони готові закладати лісові ділянки. Були створені невеликі проекти створення ось цих лісів. І фактично було закладено, я не пригадую скільки, але десь близько 80 гектарів лісів тільки ось при міській зоні міста Тернополя. Ось це був такий позитив, але, бачите, все на тому згасло. Тобто, із-за чого? Немає фінансування певних програм, і мені здається, що це один із аспектів. Другий аспект – дуже пасивними є громади. У межах нинішніх громад фактично немає в деяких із них взагалі клаптика лісу. Тобто якісь лісополоси вздовж доріг, так? Якісь, можливо, лісополоси там десь на полях, і не більше того, там ні скверика, ні парку, ні дендрарію, нічого немає. Ми звернулися до місцевих громад, щоб вони, ну, якщо не виділяли великі кошти, то бодай би невеличкі кошти на те, щоб заліснювати свої території. А що можна заліснювати в межах громад? Можна заліснювати прирічкові території. Так, території навколо ставків, навколо меліоративних каналів, якщо такі є в межах населених пунктів. Це можна придорожні смуги заліснювати, можна створювати якісь невеличкі скверики і таке інше. Якщо б всі громади області взялися до такої роботи, звичайно, ми б якийсь відсоток лісистості території, в тому числі в межах населених пунктів, де лісові насадження відіграють, ну, будемо казати, таку повітрорегулюючу функцію, фітонцидну функцію і так далі. Допоки органи влади на місцях вирішують, які питання для них є пріоритетними, науковці, об'єднавши навколо себе громадськість та студентів, взялися до конкретних справ. Почали в межах тернопільських шкіл, території тернопільських шкіл, закладати дендрарії невеличкі, назвали проєкт «Шкільний дендрарій». Ми розпочали його в 2012 році. Перший дендрарій був закладений у 12-й школі. Ось. І фактично кожного року ми стараємося і весною, і восени, коли можна висаджувати деревні насадження, створювати такі дендрарії в школах Тернополя. На сьогоднішній день вже закладено 7 дендропарків в школах Тернополя, де висаджено понад 1000 різноманітних видів деревної і такої чагарникової рослинності. Я вважаю, що це позитивний момент, оскільки ми не затрачаємо майже ніяких державних коштів. Посадковий матеріал нам дає управління лісового господарства, різноманітні лісництва. І ці лісництва так вже можуть навіть і контролювати, а який стан тих дендрарів, для яких вони дали посадковий матеріал. Науковець вважає, що ініціативу лісонасадження повинні підтримати відомства, які мають до цього безпосередній стосунок. Ми маємо управління водного господарства, які опікуються водними мережами області. Вздовж річок ми теж можемо висаджувати певні лісові насадження.
Ми маємо в цьому ж управлінні, є служба, яка займається і меліоративними землями. І в паспорті меліоративних земель прописано, що дуже добре було б вздовж меліоративних каналів висаджувати кілька смуг деревних рослин. Вони виконують таку вітрозахисну функцію, вони виконують функцію водоутримуючу і таке інше. Знову ж таки, є можливість і для інших. Ми маємо управління сільського господарства, яке може продовжувати закладку різноманітних смуг, лісових смуг на території багатьох господарств для захисту земель, для захисту рослин від, скажімо, весняних заморозків, для захисту від суховіїв, для того, щоб накопичувалася волога більше в ґрунті. Чим більше буде лісів, чим більше буде лісистість території, ну, тим у всіх відношеннях буде краще, і ми зможемо ефективно розвивати і лісопереробну галузь.